Які враження на вас справив Зеленський от в розмові, як людина? Ну, дивіться, взагалі, те, що він туди приїхав, на мою думку, звичайно, йому потрібно було це зробити для того, щоб отримати і певні дивіденди, однак це був доволі сміливий крок, насправді там передова. Тобто ми мусимо розуміти, що могло статися будь-що. По манері спілкування я не підтримую його, звичайно, тому що він очільник держави, він президент, його статус зобов'язує. Тобто та манера, якою він завершив наше спілкування, на мою думку, вона неприйнятна, тому що це публічне спілкування було перед камерою, перед його підлеглими, і президент, на мою думку, не має права так спілкуватися. Якби ми були десь тет-а-тет, спілкувалися, ми б з ним поспілкувалися, можливо, я би вибрав дещо не таку інтелігентну манеру спілкування. Однак, знову-таки, я не можу сказати, що якусь страшну душевну рану така манера спілкування нанесла мені чи моїм побратимам. Можу сказати, він не перейшов на особистості, нас безпосередньо він не ображав, тому така манера, якою він спілкувався, вона більше нашкодила саме йому. Ви маєте на увазі, що неприйнятна манера про саму фразу чи взагалі весь тон розмови, так як він розмовляв? Мабуть, це все разом в комплексі, треба так? В комплексі роздивлятися,